говорять броди. Вітаю вас, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. Розпочинаємо з такої інформації. У Бродах запровадили громадський бюджет. Відповідне рішення було прийнято під час сесії міської ради 31 серпня. Уже з 1 вересня у місті розпочався прийом заявок від городян щодо проєктів, які реалізуватимуть за міські кошти у 2018 році. Про це повідомили у прес-службі міськради. Громадський бюджет у Бродах становитиме 1% від обсягу доходів загального фонду міського бюджету. Відповідно до затвердженого положення, фінансуватимуться проєкти, реалізація яких можлива упродовж одного бюджетного періоду. При цьому приміщення та земельні ділянки, яких стосуватимуться громадські проекти, мають перебувати у комунальній власності міста. Автори проєктів мають зібрати 10 підписів городян на його підтримку та до 30 вересня зареєструвати його через платформу «Громадський проєкт Броди» або у паперовому вигляді у Бродівській міській раді. Зазначимо, що цього року громадські бюджети, окрім Львова, також реалізують у Дрогобичі, Турці та Жовкві. У селі Шишківці Бродівського району цьогоріч вперше за багато років не пролунав першовересневий шкільний дзвоник. Це сталося тому, що початкову школу у Шишківцях, як зазначила сільський голова Лілія Чумак, формально нібито закрили. Хоча будь-яких офіційних документів про закриття цього навчального закладу на кшталт рішення районної ради немає. Однак, за словами очільниці Маркопільської сільської ради, до територіального складу якої входить і село Шишківці, троє першачків на прохання їх батьків зачислені до Маркопільського НВК у сусідньому селі. Туди ж пішли навчатися і решта шишковецьких школярів-початківців інших класів. А в селі Шишківці у будівлі тепер вже колишньої початкової школи плануємо з часом відкрити дитячий садочок, повідомила сільський голова Лілія Чумак. Сьогодні ми продовжуємо розповідати про день, який став знаменним для нашого міста. День, коли за участю президента України Петра Порошенка було відкрито Бродівський виробничий підрозділ товариства з обмеженою відповідальністю ЕКУ. Отож, після звернення глави держави до усіх присутніх, у цеху заводу прес-конференції з керівництвом підрозділу звучали слова благословення від священиків та слова вітань від поважних гостей. Окрім того, ми поспілкувалися з працівниками заводу, яким уже є про що розповісти. Розлогіше далі. На офіційному відкритті Бродівського виробничого підрозділу «Електроконтакт Україна» присутні благочинний району Української автокефальної православної церкви Архимандрит Миколай, благочинний району Української православної церкви Київського патріархату, митрофорний протоієрей Василь Шира та настоятель храму Святого Юра Української греко-католицької церкви митрофорний протоієрей Роман Біль. Кожен з них сказав своє напутнє слово керівництву заводу і його працівникам. Ми сьогодні радіємо, що хоч і тяжкі часи, часи війни, часи долегливостей, переживань нашому народу, але ми бачимо, що наш народ йде вперед. І ось його не зупинити, як не зупинити тої води крізь колонію. Не раз вона тяжко пробиває собі дорогу в пустинях, в горах, в скалах, але пливе. Так і ми разом всі з благословенням Божим, з допомогою Божою йдемо вперед до того кращого майбутнього. Ось нехай Господь благословить сьогодні керівництво заводу. Нехай благословить кожного робітника, який працює, щоб він відчув, що він до цієї праці приступає з любов'ю, що він задоволений своєю працею. І в той час та праця буде благословенною, коли той працівник буде від щирого серця працювати. Я вам дякую всім, нехай вас Бог благословить, зичу вам добра, щастя, щоб ми не раз на ваш завод не мали дорогих сумнів прийти, а головне, щоб Україну ми будували з Богом.
добра вам, щастя і кращих років життя, успіхів цьому заводі. Слава Ісусу Христу! І многая благая літа до 100 літ. Команда ЕКУ – це команда енергійних, ефективних, ерудованих, кмітливих, комунікаційних, креативних українців, до яких генеральний директор ЦОВ ЕКУ Андрій Гаврильчик звертається не інакше, як «дорога родино». У його вітальному слові чимало цифр, втім саме за цією сухою статистикою конкретні справи і невтомна праця сотень людей. І результат цієї праці, як кажуть, налице – сучасне, комфортне, оригінальне приміщення Бродівського виробничого підрозділу товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна». Сьогодні ми зібралися з нагоди знаменної події – відкриття Бродівського виробничого підрозділу. Це новий завод, який стане найбільшим підрозділом для підприємства «Електроконтакт Україна» і наймасштабнішим для нашої материнської компанії. Наше підприємство цього року відзначає 10-ліття з дня заснування. Ми пишаємося роботою наших підрозділів у Перемишлянах і у Золочі. Новий, третій завод «Електроконтакт Україна» відрізняється від попередніх тим, що був збудований, можна сказати, в чистому полі, збудований з нуля. Незважаючи на стислі терміни будівництво, а це дозвольте нагадати, всього один рік, нам вдалося звести не просто промислову будівлю, а сучасний, оригінальний в архітектурному плані завод. Бродівський виробничий підрозділ будувався у дві зміни. До його зведення доклали рук понад 400 осіб. Щоденно на будівництві майже 400 осіб працювали рука в руку для того, щоб у стислі терміни здати дану будівлю. За цей час залито близько 8,5 тисяч метрів кубічних монолітного залізобетону. Змонтовано близько 2 тисяч тонн металоконструкції. Засипано 24 тисячі метрів кубічних піску. Нарізано 9 кілометрів швів промислової підлоги. Насправді це дуже великий і вражаючий масштаб. Ми впевнені, що завод стане не тільки архітектурною родзинкою міста Броди, але й потужним працедавцем, який забезпечить згодом роботою близько 2,5 тисяч працівників. Сьогодні, в день урочистого запуску заводу, хочу наголосити, що ми розпочинаємо свою роботу і відкриті для всіх працівників. Як кажуть, ласкаво просимо на «Електроконтакт України». До усіх присутніх на цьому святковому заході також звернулись директор ТЗОВ ЕКУ Володимир Юрцан, директор Бродівського виробничого підрозділу Юрій Дуда, генеральний директор приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація» Володимир Шалімов, начальник управління інвестиційної політики Львівської обласної державної адміністрації Роман Матис, який до слова вручив нагороди і подяки 17 людям за сумлінну працю, професійну майстерність і особистий внесок у будівництво Бродівського виробничого підрозділу ТЗОВ ЕКУ. Слово також мали бродівський міський голова Анатолій Белей, якому щиро вдячний Андрій Гаврильчик за підтримку, і народний депутат України Михайло Бондар. На сьогоднішній день у нашому місті велике свято, велика подія. Ми збудували великий європейський сучасний завод. А це робочі місця, це поповнення бюджету, будівництво доріг, житлового фонду. На сьогодні у Бродівському виробничому підрозділі уже працює 5 ліній на повну завантаженість, тобто по 3 бригади у 3 зміни, а також 3 машини «Зетта». Готуються до перенесення машин нарізки зі Золочівського підрозділу у Броди і запуску дільниці нарізки. Завод дуже стрімко і ефективно розвивається і у плані персоналу, і у плані виробничих потужностей. Бродівський виробничий підрозділ виготовлятиме продукцію для концерну BMW.
Нещодавно пройшов аудит від замовника, під час якого було високо оцінено запуск заводу за доволі короткий час. Результатом аудиту став дозвіл, виданий «Електроконтакт Броди» на офіційну поставку продукції на концерн «БМВ». Бродівський виробничий підрозділ розрахований на 1400 працівників, отож зараз активно набирають персонал на роботу. Пані Наталю, скільки часу ви працюєте в «Електроконтакт Україна»? Ну, більше року, рік і місяць. Десь. Розпочинали з монтера, так? Звичайно. Як відбувалось ваше кар'єрне зростання? Прийшла в Золочів на роботу. Звичайно, на лінії, в бригаді стояла, вчилася, привикала. Спочатку важко було, ну, а потім нічого, втягнулася, доручили мені свою бригаду. Ось працюємо. Працюю вже більше року, роботою задоволена. Подобається працювати, підприємство велике і подобається, ну, тих працівники, які працюють, і, ну, задоволена роботою. Чому вирішили стати частинкою команди «Електроконтакт Україна»? Ну, тому що просиділа вдома трошки часу і якби вирішила десь піти працювати після декретної відпустки. Прийшла, сподобалося і тепер працюю. Працюю в технічному відділі, техніком. Що входить у ваші обов'язки? Ну, ми забезпечуємо виробництво безпосередньо робочими місцями, збір ліній, дошки, монтажні дошки, вифрезеровуємо модулі, робимо модулі. Ну, тобто все забезпечуємо, так би мовити, роботу підприємства, так би мовити. За ким навіть оці робочі місця, що працюють люди, лінії, ну, все-все. Якими є ваші враження від роботи, від умов праці, від колективу? Позитивні, дружній колектив. Йдеш на роботу, я не знаю, ну, хочеться йти на роботу. Таке грандіозне здання, такий великий завод. Таке відчуття, що ти працюєш на щось велике, щось дійсно вагоме. Починала я з монтера кабельного виробництва. Я вже працюю 8 місяців. Зараз бригадиром працюю, маю свою команду, яка складається з 13 чоловік. Що входить у ваші обов'язки? Контролювати роботу лінії. Загалом, якими є враження від колективу, від умов праці? Позитивні, тільки позитивні. А чому ви вирішили стати от частинкою «Електроконтакт Україна»? Як прийшли на роботу? Ну, побачила оголошення і вирішила піти. Не пошкодували? Ні. Що побажаєте сьогодні усім працівникам з нагоди свята? Успіхів. Успіхів в роботі і в особистому житті. Бродівський об'єднаний військовий комісаріат проводить впродовж 2017 року відбір на військову службу за контрактом у Збройних силах України з числа військовозобов'язаних та громадян призовного віку. З серпня місяця пріоритетним напрямком комплектування Збройних сил України є комплектування високомобільних десантних військ. Додатково повідомляємо, що розмір грошового забезпечення у пунктах постійної дислокації підвищується з 7 тисяч гривень до 8,5 тисяч гривень. В зоні проведення антитерористичної операції – додатково до 10 тисяч гривень. За довідками звертатись у Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16. Телефон для довідок 421-70 та 422-92. Уже з наступного року в Україні істотно поменшає студентів, які отримують стипендію. Лише кожний четвертий бюджетник матиме її. Натомість сума мінімальної академічної щомісячної виплати зросте до 1700 гривень. І впродовж наступних 2 років підтягуватиметься до показника мінімальної зарплатні, а це сума 3723 гривні. Тоді у 2020 році стипендію одержуватимуть тільки 15% бюджетників. Таке повідомлення поширило Міністерство фінансів. Готується відповідна законодавча база, згідно з якою академічні виплати почнуть підростати до мінімальної зарплати в нашій країні.
Як відомо, нині стипендії отримують 40-45% бюджетників, тоді як ще торік виплату з держскарбниці мали 70% майбутніх бакалаврів та магістрів. Цьогоріч роботодавці шукають здебільшого представників робітничих професій, зокрема спеціалістів у сфері торгівлі та послуг, металообробки, агропромислового комплексу, будівництва та транспорту, швачок-кондитерів. Вистачає вакансій і підсобних робітників, двірників, прибиральників та вантажників. Також затребуваними є спеціалісти рекламного ринку, логістики та адміністративний персонал. Але майже скрізь ставлять принципову умову – достатній досвід роботи. А хто нині найбільше заробляє? Програмісти, фінансисти, страховики, медики приватної практики у великих містах, працівники авіаційного транспорту. Зокрема, в останніх, згідно з даними Держкомстату, середня зарплата становить 28 тисяч гривень. Щоправда, вакансій у цій сфері небагато, і вимоги до претендентів надзвичайно високі. А зараз до вашої уваги розмова політолога Софії Федини з Олександром Ганущиним про День Незалежності на передовій. І, напевне, спочатку, найперше, ми проговоримо про те, чим ви займалися, коли основна маса львів'ян жителів Львівщини відпочивало, про вашу крайню поїздку на Схід, поїздку волонтерську, поїздку місійну, поїздку робочу. Бо, властиво, наскільки я розумію, це вже ваша 26-та поїздка на Схід загалом і четвертий день незалежності там на Сході, на Луганщині. Які були головні завдання і взагалі, що вас тягне туди ось так от на День Незалежності саме бути не у Львові зі своїми людьми, а там на Луганщині? Ну, я теж думав свого часу, що це буде складніше, тобто, будучи при посаді, відлучатися саме на дні таких державних свят, як той День Незалежності, на Луганщину. Але потребу бути там на День Незалежності почуває не тільки я, а й ті, фактично, той автобус людей, котрі вдалося зібрати, мобілізувати, котрі разом з нами виїхали туди. Цього року ви велику команду зібрали. Хто саме з вами їхав? Це було 11, крім мене, ще депутатів обласної ради і 8 голів районних рад, різних рад Львівщини. Тобто це також ті люди, котрі би мали, в нас такі, напевно, генеральні ідеї, бути на заходах десь тут піднімати прапор, десь тут говорити з промовами до тих, хто їх обрав, або представляючи тих, хто їх обрав. Але був обраний цей шлях. Для мене це він дійсно, як ви кажете, вчетверте. І в четвертий раз, власне, на Луганщині. Я думаю, що для більшості людей це також таке покликання. Тобто ми, перебуваючи там на таке державне свято, а, до речі, луганчани перебували тут, і маленька дівчинка, власне, з Луганська, Оран родом, і її батько також загинув, захищаючи Україну, піднімала тут державний прапор, а ми допомагали піднімати його їхнім ліцеїстам там. Тобто це вже такий трохи є такий символізм цьому, і оце ще цей, так би мовити, такий вираз «Україна єдина», тобто треба постійно доводити. Що стосується мети, ми мали готові напрацювання не тільки по допомозі нашим військовим, бо в тих частинах, що ми побували, то ми зрозуміли, що побували. Найнеобхідніше то, що зуміли зібрати власним коштом, зібрали, передали. Ми мали також і маємо таку місію велику, так би мовити, місію цивільної влади. Вона полягає в тому, що ми хочемо максимально підтягнути під наші стандарти соціально-економічного розвитку те, що може зробити Луганська військова цивільна адміністрація та їхні підрозділи на місцях. Наскільки зараз великий розрив? Ми розуміємо, що там розрив іде дуже війна. Розрив великий і, по великому рахунку, буду відвертим, істотні зрушення, які я бачу за ці 4 роки, власне, в соцекономсфері, це, в першу чергу, зрушення в дорозі. Бо і всі волонтери, і всі ті, хто відвідували раніше Схід, тобто оця от дорога, починаючи, певно, з Чугуєва і завершуючись на Сєвєрі, це завжди було випробування для автотранспорту будь-якого роду. Зараз легше. Але на цьому поки що стоп. Тобто їм ще дуже далеко до наших 500 км в рік капітальних ремонтів, 600 км в рік. А мали би вони це долати з пришвидшеною швидкістю. Є кілька пояснень цьому. Перше таке пояснення – я віддаю належне людям, котрі працюють там, бо вони постійно в режимі надзвичайної ситуації. Тобто вони замість того, щоб мислити, я їх закликав, кажу, ви мусите не те, щоб перебудуватися, мусите в себе знайти таку нішу. Значить, є ті, хто будуть постійно жити в режимі надзвичайки, а є ті, хто мають, власне, займатися ремонтами доріг, садочків, шкіл, лікарень. Бо інакше, кажу, не буде тої динаміки. Ми мусимо показувати інші показники, ніж є на території, котру
поки що тимчасово окупував ворог. Тобто, чому ми це маємо показувати? Тому що рух луганчан в межах Луганської області, я думаю, ну це приблизно так, що раз на місяць або хтось виїжджає, або твій представник виїжджає. І вони ловлять ці зміни або десь таким інтервалом. Зрозуміло, що якщо на території, яку ми зараз контролюємо, буде зовсім інакший розвиток, буде світло, будуть підметено, буде зовсім інша ситуація з цінами, зовсім інші будуть об'єкти соцсфери, то буде все виглядати інакше. Тому, власне, це і є такою метою, підштовхнути їх до цього. Театр, що вони відкрили, це добре, але перспектива все-таки за проектами львівського масштабу, тобто оці 600 мікропроєктів, я думаю, нехай ділимо на два. 300 мікропроєктів в рік, я думаю, за 3-4 роки дуже би істотно змінили ситуацію на українській Луганщині. Ну, але оце, от кажете, розрив величезний. Він тільки через війну, чи він був і раніше, а просто от час війни ми зараз бачимо це безпосередньо? Він був і раніше, оцей, так би мовити, вони жили в цьому уявному такому світі, що Донбас годує Україну, Донбас – це був Великий Донецьк, і десь там збоку далеко Луганськ. Але це ми всі разом, мовляв, годуємо Україну. А от як ми годуємо, оце от вони там жирують, а ми тут тяжко працюємо. Це так от приблизно це виглядало. Сірості там дійсно дуже багато. І ця сірість, зрозуміло, що зараз з війною ще підсилюється. Дуже багато людей повиїжджало, дуже багато людей не має бажання там працювати. Тобто на будь-яких роботах, мова не йдеться тільки про функції, пов'язані з реалізацією владних повноважень. Мова йде взагалі про ситуацію, яку на місцях. Тобто дуже багато виїхало людей. Але є ті, котрі готові щось змінювати, і тим, напевно, треба допомагати найбільше. Наймовірнішим наслідком обіцяного урядом підвищення пенсій із 1 жовтня стане черговий виток росту споживчих цін. Причому, як зазначають фахівці Департаменту монетарної політики НБУ, найдошкульніша інфляція, спровокована саме збільшеними пенсіями, вдарить у 2018 році. Але банкіри заспокоюють, вона очікується все ж нижчою, ніж та, що була спричинена запровадженням урядом мінімальної зарплатні у сумі 3200 гривень. Тоді ціни, як відомо, зірвалися в галоп. Власне, зупинитись не можуть і досі. Дехто з економістів уже назвав цей прогноз НБУ популістською заспокійливою пігулкою для народу. Запрошуємо вас на відпуст на честь чудотворної ікони Пресвятої Богородиці в селі Корсів, яка відбудеться 10 вересня. Розпорядок: о 10 годині – утрення, об 11 – освячення води, о 12 годині – зустріч прочан, молебень до Богородиці, о 12.30 – свята літургія, молитви на оздоровлення. Запрошуємо усіх бажаючих до пішої прощі, яка розпочнеться 6:30 ранку 10 вересня від храму Святого Юрія, що у місті Броди. Сьогодні продовжуємо рубрику поради 104-річного старця Андрія Ворона. Мудрець радить: відкрий серце духові. Не проси мале, проси велике, і матимеш понад мале. Не хитруй з усього мати користь, а опікуйся, щоб самому бути корисним. Лоза, що не родить, скоро всихає. Не будь зубоскалом і пересмішником, але будь веселим. Бог любить радісних вірників. Зусилля тіла мають бути продуктивними. Тоді природа дасть тобі силу. Завзяті спортсмени зазвичай силу розгублюють, бо зусилля тіла їх марні, енергія пуста. А люди, що працюють у полі, в лісі, на будові, здебільшого міцні до старості. Почату справу завжди завершуй, хоч і не буде з того очікуваної подяки. Хто має волю, той має долю. На все май свій власний погляд.
власну думку. На усі запитання відповідай «так» або «ні». Завжди йди вперед. Пам'ятай, що ти повсякчас у дорозі. У всьому новому, навіть у біді, шукай щось корисне і повчальне для себе. І знайдеш, бо й сам оновлюєшся кожні 7-8 років, як тілом, так і духом. Тому не стримуй себе, якщо доля посилає нову справу, нову дорогу. Відкрий серце духові, і він допоможе у немочах, підкаже, як молитися, як чинити, як вийти з біди, перемогти обставини. Бо, як мовить святий Павло, коли за нас Бог, то хто проти нас? А Бог завжди з нами, з тими, хто відкрився і довірився йому. До уваги спортивної громади Бродівщини. 10 вересня о 14-й годині на стадіоні «Ювілейний» з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту Бродівська районна державна адміністрація запрошує усіх спортсменів, вчителів фізичної культури, тренерів та просто шанувальників спорту прийти на святкові заходи. У рамках свята відбудеться нагородження кращих спортсменів Бродівщини, концертна програма та нагородження переможців та призерів чемпіонату Бродівського району з футболу. Отож, 10 вересня о 14-й годині на стадіоні «Ювілейний». На сьогодні це вся інформація. Дякую, що були з нами, і до зустрічі уже у неділю.